привіт, радий бачити. Привіт, рада бачити. Дякую, навзаєм. Слухай, привітайся з усіма дописувачами. Нас одразу стає більше. Ти в ефірі, купа шанувальників. Майже 5000 людей одночасно дивиться. Чудовий маєш вигляд, бачу настрій. Десь ти, як завжди, подорожуєш в якомусь готелі. Так, словом, так, розповідай. Я в Єгипті на сьогодні подорожі. Мені пощастило представляти Україну. Представляєте, у нас є всього троє блогерів з України, тут 34 країни. Завтра перший день буде вау. Ми тільки прилетіли. І одразу прилетіли. Ну, м'якого вам приземлення? Ось так. А я думав, ти в Єгипті шукаєш Мішу. Ми вже просто перелетіли в Дубаї. Трошки не встигло. Наступного разу прилітай в Дубай, я зможу там якось допомогти у спілкуванні з Мішою. Слухай, Надін, ну розповідай, чи стежиш ти за ефірами? Як тобі, власне, фіналістки? Чи очікувані ці рішення Холостяка і дівчата? І кого, власне, ти вважала найголовнішою конкуренткою? Дивлюся кожен ефір. Хто стежить за нашою бандою холостяків і холостячок? Ми реально збираємося і кожної п'ятниці сідаємо, беремо попкорн і дивимося ефір. От я зараз тільки прилетіла, буду вмикати ноутбук і ну, я бачу, у вас там не лише попкорн, а такі різні. Гріша, ну мовчимо, провінішка нікому. І сам п'є. Ох, це Єгип, ні, я водичку, ти що? У мене ще ж ефір, я ж на тверезу. Словом, я дуже класно. Я ведучий. Так, тобі слово. Дивимося кожен ефір, я вболіваю за дівчат. Оскільки вже попередньо знімали, я знала, хто буде в фіналі, і зараз у мене є своя фаворитка. Ага, поділися, будь ласка. Юля чи Аня? Барабанна дробь. Юля. Ти за Юлю вболіваєш, за Юлю Заю. Поясни, чому, так. Будь ласка. Я її не знала взагалі в проєкті, поки я була в проєкті. Коли я вийшла з проєкту, ми почали спілкуватися. І зараз ми дуже тісно спілкуємося. Я бачу, наскільки вона відкрита, проста, класна, така надихаюча, з величезними планами. Я обожнюю людей, які масштабно мислять. І дуже добре. От це про неї. Ага. Скажи, будь ласка, на початку проєкту ти могла передбачити ось такий склад фіналісток? Ой-ой-ой, трошки Надінь, та зв'язок, але думаю, що повернеться. Так, я є. Чуєш? Супер, дякую єгипетському Wi-Fi. Ти на початку проєкту, Надінь, могла зрозуміти ось такий склад фіналісток, передбачити? Ні, взагалі. Я з першої хвилини, хто вболівав, хто дивився першу серію, думала, що я буду в фіналі, я буду отримувати ту обручку, і далі буде закінчення, жили вони довго і щасливо. І ти запитував про конкурентку, то я нікого взагалі не вважала конкуренткою. У мене був фокус конкретно на Міші. Мені було конкретно з ним побудувати стосунки. Я того навіть не хотіла думати, хто з дівчат, яка могла б йому підійти, не підійти. Мені все рівно було на інших дівчат. А коли вже вийшла з проекту, тоді почала з дівчатами спілкуватися, зрозуміла, наскільки ми всі різні, але ми всі класні, ви так гарно підібрали склад. Слухай, ну я справді знаю, що ви товаришуєте з дівчатами. Скажи, от з ким найбільше підтримуєш стосунки, зв'язок і взагалі такі розділяєш емоції після ефірні, якщо можна так сказати? З Дашою, з Лізою, з Заєю, з Настею Адель, з Розалі, з Джесікою, з Сашкою. З усіма, слухай, у вас там клуб. А ви з попередніх сезонів приймаєте дівчат, до речі? Ми спілкуємося з дівчатами з попередніх сезонів, але на наші тусовки, перегляди проєкту ходять в основному дівчата з нашого проєкту та хлопці з проєкту «Холостячка». О, так, слухай, ну тут не розкривай всі карти. Ти знаєш, користуючись нагодою, я тебе запрошую на шоу «Життя після проєкту», де я все обіцяю розпитати, але ти приходь, пообіцяй. Спеціально прилечу. Давай, прилітай з Єгипту і чекаємо, зустрічаємося наступної п'ятниці. Але побудь ще трошки в ефірі. Так, тут продовжують боротися за фаворитки Аня, Юля. Дуже-дуже скоро дізнаємося. Сьогодні фінал проєкту «Холостяк» на телеканалі СТБ. І у нас фінальний випуск лайв-шоу з Григорієм Решетніком. В мене зараз в гостях, хто до нас доєднався, Надін, це екс-учасниця 11-го сезону. І хтось там у тебе ходить з подружок. Так, Іра.
Нещодавно, до речі, нещодавно телеканал СТБ оголосив ім'я нової холостячки, головної холостячки країни. Нею стала Злата Огнєвіч. До речі, глядачі, напишіть, як вам Злата, як вибір телеканалу СТБ, як ти поставилася до цього вибору і чи будеш стежити за ефірами холостячки? Мені дуже імпонує Злата, і коли я змінила зачіску, мені дуже багато людей почали писати, що ми з нею Слухай, я схожі. Теж про це щойно подумав, реально схоже чимось, так? І вона мені імпонує як жінка, вона така відкрита, легка, при цьому екстраординарна, креативна, творча, теж з масштабним мисленням, тому я обов'язково буду стежити. І дуже надіюся десь з нею особисто познайомитись і поспілкуватися, адже одне діло, коли ти дивишся в телевізорі, а інше діло, коли ти спілкуєшся з людиною ось тут, ось тут поруч, навіть в прямому ефірі. Ось близько. Дякую тобі дуже. До речі, чоловіки, хто відчуває себе самотнім, заповнюйте анкету на сайті телеканалу СТБ і ви станете учасниками неймовірного проєкту «Холостячка. Часу обмаль». Швиденько заповнюйте анкету, боротися за серце неперевершеної Злати Огнєвіч. Слухай, Надін, мені тут нашептали, що ти вже майже не лише телевізійна зірка і зірка блогерської тусовки, а ти також серіальна зірка. Кажуть, ти там в якомусь серіалі знімалась, та не в якомусь, а в найкрутішому серіалі телеканалу СТБ. Розкажи, будеш в «Кріпосній»? Боже, про таке можна тільки мріяти. Я знімалася в «Кріпосній». Круто. Там така атмосфера просто нереальна. Я одразу потрапила на бал. Знаєш, як кажуть, з корабля на бал, а я з холостяка на бал. Клас. Дуже класно, дуже атмосферно. Актори професійні, вони всі одразу ж увійшли в роль, і вони з неї не виходять. У нас там була перерва, я не знаю, як вона правильно називається. І вони прям залишаються. Це перервою, тата. Окей, перерва. Вони прям залишаються в цій ролі, представляєш? Не виходять з образів, так? Не виходять взагалі. Настільки масштабно. От я знімалася в різних серіалах, але щоб так масштабно, такого в мене ще не було. Цікава локація в центрі Києва, шикарні костюми, просто захват, просто вау. Там в мене є фотографії на сторінці, можете прийти, глянути, просто в мене на лиці написано, а я щаслива. Круто, як і зараз, що долетіло до Єгипту, до речі, там тепло в Єгипті? Дуже, тут жара. Класно. Привези нам потім сонечка. Хоча, щоправда, сьогодні в Києві теж 30 було. Зовсім скоро, Надін, стане відомо, буквально там за годинку-півтори, кого обрав головний холостяк країни Міша. Скажи, ти перед вибором, що б Міші от порадила, якщо уявити, що ти налаштовуєш його на фінальний вибір, як я це роблю, що б ти могла порадити Міші? Міша, краще, о, я кажу, Міша, Гріша. Гріша, краще за тебе ніхто не скаже. В тебе такий досвід. О, дякую. 11 сезонів. І я просто захоплююсь тим, як ти вмієш підібрати слова. Спасибо. Але я б, мабуть, сказала йому просту фразу, щоб він тільки слухав свого серця, саме воно підкаже, а нікого іншого. Тільки серце. Надін, я тобі також бажаю, щоб ти слухала серце, чекатиму тебе наступної п'ятниці у студії «Як вийти заміж», то обіцяла прилетіти і ще більше розповісти, з ким ти там спілкуєшся, з учасниками з холостячки, з проєкту, ось так об'єдналися. Ну і кілька слів на завершення. Бажаю тобі класної блогерської тусовки. Дякую, дуже приємно було поспілкуватися, дуже дякую, що ви дивилися. І не знаю, там тримаємо кулачки за Мішу, за правильний вибір, дивимося, там такі зараз шикарні наші дівчата будуть. А ще я дуже хочу попросити всіх, хто дивиться зараз прямий ефір, немає значення, кого вибере Міша. Наша задача просто підтримати обох дівчат, адже двоє дівчат такі достойні, такі шикарні, і вони обоє заслуговують на справжнє кохання. Тому незалежно від вибору Міші, давайте засипемо компліментами обох дівчат після ефіру. Мудра, красива, успішна, Надін, до зустрічі! Дякую дуже, пока!